Викрадення чужого майна інкримінують правоохоронці Тернопільського районного управління поліції мешканці обласного центру. Чоловік проник до чужого помешкання. І заявою про крадіжку до працівників поліції звернувся житель Тернополя. Він повідомив, що з його будинку викрали комп'ютерну техніку та електроінструменти. Поліцейські встановили, що невідомий злодій потрапив до приміщення, пошкодивши металопластикове вікно. Крадій привласнив ноутбук, відеокамеру, декілька пар навушників та шуруповерт. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даної крадіжки причетний громадянин міста Тернополя, 1980 року народження, раніше судимий. Останній скоєному зізнався, речові докази частково вилучено. Дії підозрюваного слідчі кваліфікують за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання на строк від 3 до 6 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.